Від невеличкої кімнати, орендованої в спальному районі міста, до повномасштабного виробництва. Своє 26-річчя святкує рекламна агенція «Антураж А» в Кропивницькому. Її засновниця Ірина Саєнко розповідає, як без допомоги техніки власноруч виготовляли перші рекламні макети. Це мій ребенок, якого я сильно люблю, який для мене все. Це моє натхнення, це моя життя. Дизайнер Сергій Марущак працює в «Антураж А» з першого дня. Він ще по книжці вивчав, як користуватися комп'ютером. Тепер розробляє унікальні дизайни. Чоловік зауважує, робота в агенції потребує постійного самовдосконалення. Навчатися потрібно завжди, все змінюється, кудись рухається, потрібно доганяти щось, переймати, шукати краще. Втілювати ідеї агенції допомагає унікальне екологічне обладнання – сувеніри, кубки, медалі, інформаційні стенди, декоративні вироби та зовнішня реклама. Усе це виготовляється на власному виробництві. Беремо фанеру, вложимо в станок, станок його вирізає, ми його обрабатуємо і збираємо. За 26 років «Антураж А» став лідером виробництва рекламної продукції на Кіровоградщині. Якщо колись про великі закордонні замовлення засновниця Ірина Саєнко лише мріяла, то нині виготовляє рекламну продукцію для клієнтів із Австралії, Арабських Еміратів, Іспанії, Італії та Англії. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.